Вітаю, шановних краян! В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні в студії «Коліс ТВ» ми зустрічаємося з дослідником літератури Слобожанщини, доктором філологічних наук, професором кафедри журналістики Харківського національного університету Ігорем Михайліним. Добрий день! Ігоре Леонідовичу, от анатомією слобожанського слова ви займаєтесь уже майже 40 років. Вийшли навіть от ряд книжок, в яких ви досліджуєте авторів слобожан. Так, головний результат роботи гуманітарія – це книжки. У дослідника техніки – це винаходи, у дослідника астрономії – нові планети і нові тіла, а гуманітарій – це от те, що я роблю. Це написання книжок і внесок в духовний розвиток Слобожанщини і нашої української культури через слово. Скажіть, будь ласка, от на тлі всієї української літератури як ви оцінюєте внесок саме слобожанських авторів? І якесь порівняння можете зробити? Можу, звичайно. Харків, як мав столичний шарм з часу розташування тут університету і з часу проголошення Харковом Харкова столицею України, так він цей столичний шарм має і зараз. Це дуже талановите місто, яке родить таланти, причому саме родить, а не привозить звідкілясь. В Харкові завжди жили і творили письменники всеукраїнського, можливо, всесвітнього масштабу, тільки через те, що Україна була заблокована і розглядалася як провінція в Росії і в Радянському Союзі, і наш відкритий шлях і кордон на захід був закритий, тому про це мало хто знав. Я виношував ідею написати книжку під назвою «Україна на ринку ідей», де показати, як наші письменники, культурні діячі, літературні критики випереджали в своїх ідеях світовий розвиток літератури, світовий художній розвиток, отак можна сказати. Друга така ідея, наприклад, у літературній критиці Миколи Костомарова «Раптом» ми простежуємо використання культурно-історичного методу, до якого через теж одне покоління дійшов Іполіт Тен, оформив його у вигляді правильної назви і так далі. Але привісно ми це зустрічаємо і у Миколи Костомарова. Це харківський письменник, це харківський автор. Він мріяв стати професором Харківського університету. Але, як ви кажете, Харків експортує свої таланти. Він був не прижився, він у Харкові, мусив їхати до Києва, там ставати професором. Потім був професором Санкт-Петербурзького університету і прожив бурхливе життя, став дуже яскравим істориком України і Росії. В 19 столітті найвидатніше наше досягнення – це історичний романіст Григорій Петрович Данилевський. В 20-му – це, мабуть, Берещич і Бабін. Але це такі постаті, які стоять у першому ряду російської літератури. Але з української літератури в перших рядах стоять Микола Хвильовий, Лесь Курбас, ціле покоління оцього от розстріляного відродження, Квітка Основ'яненко, Григорій Сковорода, Олександр Потибня. Це наша гордість. Так що Харків якраз представлений дуже потужно. Що відбувається зі світовою літературою? Світова література – це література ситих людей, які живуть, в принципі, безконфліктним якимось життям, у яких усе є в матеріальному аспекті, які влаштовані в соціальному аспекті. Світовій літературі ні про що писати. І вона починає вигадувати якісь містичні, міфічні сюжети про вампірів, про казкових персонажів і так далі. А от українська література, вона пише про своє життя українського народу. І таким чином відображає літературу конфліктну, літературу з яскравими характерами, літературу з цікавими ідеями гуманітарними, гуманістичними. Тому що для української людини її шлях по життю – це шлях боротьби, захисту, це шлях ставання людиною. Чого в світових літературах, в європейських літературах, якось це вже відходить на другий план. Щодо репрезентації харківських письменників, я працюю як літературний критик, і один з небагатьох в нашій спілці письменників є літературним критиком.
мені доводиться, моя робота полягає в тому, що я аналізую, розглядаю, пояснюю, як слід розуміти літературні твори. Робота, можливо, з точки зору невтаємниченої людини, здається, що робота літературного критика – це взяв книжку, розкритикував в буквальному сенсі, тобто знайшов у ній недостатки, вади, пояснив, як треба писати насправді. Все це не так. Я користуюся зовсім іншою концепцією літературної критики, розглядаючи літературну критику як спосіб інтерпретації літературного твору і розкриття багатства його змісту. От. Тому до мене звертаються провідні автори харківські. Я хочу показати, я приніс на цю передачу книжки не свої, а книжки інших авторів, до яких я писав передмови, і які є відкриттям харківської літератури і репрезентацією надзвичайно потужних талантів. Це відповідь на те питання, яке ви поставили. От відкриття. Книжка «Поле болю» Петра Василенко. Петро Василенко – це знаменитий український автор, якого, на жаль, уже немає з нами. Але один з найкращих слобожанських авторів. Один із найкращих слобожанських авторів, ви правильно сказали, тому що він поет і прозаїк. Я приніс прозову його книжку, яка є його автобіографічною. Це книжка з п'ятитомника, здається. Це книжка з п'ятитомника. До всього п'ятитомника, майже до кожного тому, я писав свої або передмови, або післямови. Ця книжка цікава тим, що вона описує все життя цієї людини в боротьбі. В боротьбі за творчість, в боротьбі за життя, в боротьбі за свою людську присутність у світі. Він був агрономом. Це була людина землі. Ви знаєте, я довгий час думав, що імені Петра Василенка сільгоспінститут – це його імені. Правильно, правильно. До мене одного разу приїхала делегація із печенігів і говорить, от ми їдемо зараз в інститут, він же його імені. Я їх зупинив і говорю, постривайте. Ні, це інститут імені зовсім іншого Петра Василенка, академіка сільського господарства. З великою симпатією представляю авторку Ганну Ткаченко. От людина, яка тільки недавно, порівняно недавно, увійшла в літературу, але увійшла потужно, увійшла з бажання розповісти про досвід свого покоління, повоєнного народження. От я держу книжку, яка так і називається «Таємниця червоних поколінь». От вона вважає, що вона може розказати про дві таємниці, про таємницю Чорнобиля і про таємницю Афганістана. Вона знає ці події з родинних переказів, з родинних історій. Вона старанно збирає матеріал, старанно збирає дані для своїх книжок. Вони всі написані, і ця книжка, і ця книжка, і ця, яку я зараз буду розказувати, на документальному матеріалі своїх родин. Але є автори, які не вміють розказати, є люди, які вміють розказати і написати. Я тримаю книжку «Голгофа казацьких нащадків». Це книжка, яка становить собою перший том із чотиритомного циклу під цією назвою «Голгофа казацьких нащадків». Називається вона «Терновий вінок». Це роман, дії якого починається відразу після революції, в громадянську війну. І ще один автор дуже цікавий – це Михайло Олефіренко. Уявіть собі, я тримаю в руках один із томів семитомної епопеї, загальна назва якої «Пора цвітіння терну». Ну, роман Жорна – це роман про Голодомор, але починається історія роду, про який розповідає Михайло Олефіренко, в час Першої світової війни, випробування, які тоді перенесли люди. І так він доходить до 1970-х років. Його логіка – показати організацію хутірського господарства. От вона після першої російської революції 1905-1907 років почалася, створення хуторів. І в 70-х роках цей хутір було ліквідовано з укрупненням колгоспів. І він про цю от історію роду, яка проходить по історії ХХ століття, Перша світова війна, Друга світова війна, революція, Голодомор, Хрущовська відлига і так далі. От він кожній цій епосі присвятив окремий том. Що характеризує цих авторів, що їх об'єднує? Це великий літературний талант, це вміння писати барвисто, яскраво, знаходити гарні
сюжети, формувати їх у вигляді дуже гарних епізодів, будувати такі колоритні, яскраві характери, знаходити мову для характеристики цих характерів. Я кілька років тому видав книгу під назвою «Літературна Харківщина. Поезія». Тут представлені портрети от цих авторів, які винесені на обкладинку. Хочу сказати, що про Івана Перепеляка я зібрав усе, що було написано, і от тоді з'явилася така книжка «Іван Перепеляк. Літературний портрет», де багато фотографій, багато ілюстративного матеріалу. В кінці я запропонував авторові подати вибрані вірші, ті, які я аналізую в цій книжці. Читач буде задоволений, отримавши аналіз і маючи можливість прочитати тут же цей вірш в повному обсязі і порівняти, як я його проаналізував. Ігоре Леонідовичу, ви знаєте, от ви іменинник жовтня. Так. А в жовтні також народились, але до сьогоднішнього дня не дожили такі автори, як Іван Маслов. Так. Як Олексій Аулов. Так. Їх нема зараз з нами. Ви досліджували їхню творчість? З Олексієм Ауловим я працював в редакції журналу «Благбас». Кілька років тому був створений такий сатиричний журнал, і Олексій Аулов виступав у ньому редактором. Одного разу він звернувся до мене з проханням: «Ігоре, а ти не можеш проредагувати українську частину цього журналу?» Я сказав: «Давай, присилай мені матеріали». Він мені прислав матеріали, я їх відредагував. Він мені телефонує і говорить: «Ігоре, у нас всі матеріали йдуть з передмовами, пиши передмови до цих тепер текстів». Я сів, написав передмови до цих текстів, подав ще свій матеріал до цього журналу. Так ми з ним працювали. Він був дуже цікавим автором і писав двома мовами. Щодо Івана Маслова, я написав етюд під назвою «Цей невтомний харків'янин». Бо коли я почав перелічувати ті галузі, в яких Іван Маслов працював, скільки книжок залишив, який доробок цікавий вийшов з-під його пера, то у мене мимоволі в кінці цього тексту, некрологу, очевидно, його треба назвати, от зірвалося, що це був невтомний харків'янин, і я щасливий, що я його знав, і частину його роботи проходила на моїх очах. Ну, він також філологом був, також викладав тільки в Сковороді. Він був філологом, викладав у Сковороді, причому він був російським письменником, який очолював кафедру української та світової літератури. Ігоре Леонідовичу, ну і ще одна галузь вашої творчості – це журналістика. Ви і викладаєте журналістику, і пишете книжки на тему журналістики і як правильно до слова до слова підходити. Я хочу почати, можливо, з продовженням от нашої харківської теми, харківського дискурсу. Книжка, якою я дуже дорожу, «Нарис історії журналістики Харківської губернії». Книжка виконана у такому подарунковому варіанті, щедро проілюстрована фотографіями редакторів, газет, журналів, що дуже важко доступно для такого пересічної людини. І хочу звернути увагу на три підручника «Основи журналістики». Цей підручник, бачите, він вийшов п'ятим виданням. Всі підручники затверджені як підручники Міністерством освіти і науки, тобто мають так званий гриф. Підручник «Історія української журналістики» 19 століття, за яким вчиться вся Україна, і підручник з мого теж улюбленого курсу «Журналістська освіта і наука». Я теж читаю зараз для магістрів таку дисципліну. Хочу показати унікальне видання. У нас словник журналістики до цього словника виходив у 1972 році. При совєтській власті у Львові його склав Дем'ян Григораш. З усіма властивими для тодішньої журналістики категоріями, оцінками. Це в незалежній Україні перший словник під назвою «Журналістика», де об'єднані біля 1200 термінів, які визначають обличчя сучасної журналістики. Мені подзвонив
директор видавництва і сказав, що вони готують друге видання цієї книжки і попросив подати додаток на 100 понять нових. Дякую вам за змістовну бесіду. Бажаю вам ще багато-багато, не тільки вам, а й усім журналістам, усім критикам от таких надбань, літературних досліджень, от такої аналітики. З вдячністю приймаються всі ваші побажання. Спасибі. Це була програма «Слобожанщина. Слово», в якій ми зустрічалися з членом Національної спілки письменників України Ігорем Михайлиним.